Карта дня 29.03.2024 року. Привіт, це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. П'ятниця, 29 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав таро Тота. Отже, карта дня, другий старший аркан, Верховна Жриця. Моя порада. Ця карта символізує собою інтуїцію, таємниці, знання та духовність. Саме тому Верховна Жриця закликає вас прислухатися до своєї інтуїції, яка може підказати вам правильний шлях у складній ситуації. Ця карта може свідчити про те, що вам скоро відкриються таємниці, або ви отримаєте доступ до нової інформації. Також Верховна Жриця може попереджати про те, що хтось приховує від вас таємницю, або ви можете не володіти всією інформацією, необхідною для прийняття правильного рішення. На протязі цього дня прислухайтесь до своєї інтуїції та шукайте відповіді в глибинах своєї душі. Не бійтеся зазирнути в таємниці, але будьте обережні, щоб не обдурити себе та не впасти в ілюзію. Бажаю гарного дня. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.